Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Журналістка, авторка і сценаристка телепрограми «Культурна столиця» Наталія Рокуненко презентувала свою першу книжку на фестивалі «Bookspace». Про це будемо говорити сьогодні з нашою гостею, авторкою книжки «Шлюб не пропонувати» Наталією Рокуненко. Наталю, розкажіть, будь ласка, взагалі, як з'явилась ідея створення от саме цієї книжки? Ідея з'явилася давно, ще я не пригадаю рік, але це початок 2000-х років, може 2002 чи 2003 рік. Ну, ідея була така і мета була насправді амбітна. Та й українська література – це зараз дуже багато авторів українських, і здається, коли як можна знайти час, аби всіх перечитати та з усіма познайомитися. А на початку 2000-х відомих українських літераторів було не так багато. Ну, всі читали, можливо, Завушко, так? Я думаю, всі читали і продовжують її читати. Кого ще можна згадати? Ну, я тоді знала ще Андрія Куркова, але він український автор, але російськомовний автор. І от у мене з'явилася така амбітна мета – розвивати українську літературу. Я свідомо вирішила, що я маю написати щось велике, ну, якийсь роман, так, для того, щоб це було більш цікаво, роман саме українською мовою. Не можу сказати, що моя українська тоді була доброю, ну, не можу сказати, що вона є довершеною сьогодні, звісно, але я почитала, здається, це були листи Ольги Кобилянської, якщо я не помиляюся, до Лесі Українки. Вона писала, що теж хоче писати українською мовою, але ну, трохи хвилюється, боїться, чи вийде в неї це, тому що її рідна – це німецька мова. І Леся Українка їй говорила, що ні, ну треба розвивати, треба це робити. Якщо зараз почитати Ольгу Кобилянську в оригіналі, так, а не в адаптованому варіанті, то це дуже складна мова. Тим не менш, вона це зробила. Ну, звісно, де я, де Ольга Кобилянська, тим не менш, це мене спонукало, що так, я буду писати саме український твір, ну і почала писати ну, про те, що мені відомо, ну, про себе, про дівчачі, тобто тут багато чого автобіографічного, але, звісно, багато чого і вигаданого. Ті, хто вже читав, кажуть, що це позитивна, легка для читання і захоплива історія про стосунки та почуття. Ух ти, вам вдалося поспілкуватися вже з такими людьми. Так, вже є відгуки. Розкажіть взагалі про що книжка детальніше трохи. Ну, знаєте, я б думала, чи варто переповідати сюжет, тому що жодного разу якось мені не трапилося таке, щоб я почула, як переповідають сюжет, і мене це заохотило далі читати. Це якась невдячна справа. Так, не пам'ятаю, хтось з відомих говорив, що якби мені переповіли сюжет «Мадам Боварі Флобера», я б ніколи її не взяв до рук. Тому переповідати сюжет я не буду, але я скажу, що це історія молодої жінки, якій там 20 з невеличким хвостиком, яка шукає себе і яка шукає щастя в житті, що, власне, ми всі робимо. В неї складний шлях до цього, у неї складні стосунки з одруженим чоловіком, з одним, а потім з другим. І саме ці складні стосунки спонукають її думати, що вона не хоче шлюбу взагалі, тому що ну, не існує, не може бути щасливого шлюбу, та не може бути здорових стосунків у шлюбі, тому вона ну, так ніби відмовляється, це такий її маніфест, а шлюб мені не пропонувати, я його не хочу. Ну, це така любовна історія, та? Ну, потім щось з'явиться в неї в житті, яке змусить її трошки, може, передумати або стати на шлях так, іншого міркування. А друга лінія – це професійна. Вона спочатку була редакторкою в видавництві, потім вона вирішила змінити і стосунки, і життя, і місце проживання, і роботу. І вона пішла працювати в рекламну агенцію спочатку секретаркою, а потім ну, її здібностей було забагато для такої маленької низької посади, тому вона отримала підвищення, а потім отримала ще більше підвищення. Ну, розвиток саме в професійній сфері. В книжці багато розмірковань героїні, я вже сказала, і про шлюб, про те, чи може він бути щасливим, що для цього потрібно, які компоненти щасливого шлюбу. Багато міркувань про стосунки взагалі чоловіка і жінки, та які це стосунки, чи можуть вони бути партнерськими, чи це завжди таке упослідження одного чи іншого. Та. Ну, жінки часто відчувають себе
упослідженими, так вони відчувають себе пригніченими в багатьох стосунків. І чи може бути інакше? Так? Нам часто доводиться чути навіть від чоловіків, так щось ми мало знаємо, або взагалі не знаємо там відомих художниць, відомих письменниць, письменниць вже більше, відомих композиторок, але є якісь історичні передумови, чому так склалося, так, там в 19-му, в 18-му столітті, і ще й в 20-му столітті, в 21-му все складається інакше, і та ж Оксана Забужко говорить, що жінки зараз багато де лідирують, в літературі так точно. Є ще й такі міркування. Отже, дві лінії, так, любовна лінія, без цього не можна, і професійна лінія, і багато міркувань про самореалізацію жінки. Наталя, на 4-му букфесті, міжнародному книжковому фестивалі, який проходив у Дніпрі з п'ятниці по неділю, ви саме презентували та проводили автограф-сесію своєї книжки. Як все пройшло, розкажіть. На жаль, презентацію не вдалося влаштувати, тому що я запізно вирішила її видавати. Якраз в липні я пішла до видавництва «Ліра» і сказала, що хочу видати, і попросила, щоб вони зробили хоча б якийсь наклад саме до букспейсу. Так? Це для мене було важливо, тому що є нагода представити свою книжку. Через те, що запізно я почала цю справу, не вдалося вчасно подати заявку для презентації, тому презентацію не вдалося влаштувати. Ми вже програму зверстали. Тому видавництво влаштувало для мене дві автограф-сесії. Це була класна нагода, як виявляється. Я говорила своїм подругам, що треба було видати книжку для того, щоб нарешті зустрітися з тими, з кими тільки списуємося, треба зустрітися, а нагоди немає. Ось була прекрасна нагода зустрітися зі своїми друзями, знайомими, з колегами. Так добре провели час. Так як говорили організатори букспейсу, це буде чудова нагода провести час. Для мене це сталося так точно. До вас приходили на автограф-сесію ваші друзі, знайомі. Незнайомі також підходили, дивились книжку, спілкувались? Було кілька незнайомих людей завдяки у видавництві, можу сказати, у видавництві «Ліра». Так, вони були одним із перших читачів, і першими так, читачами. Тому що книжку я написала давно, ще 2005 року, а потім переписувала. Може, там якийсь перший варіант хтось читав, кілька людей, але прочитала вже в видавництві «Ліра». І там у мене з'явилася така палка прихильниця, можу сказати, одна співробітниця, яка прочитала, і, до речі, вона сказала, що ніби не збиралася читати, тому що тема не дуже їй цікава, і сюжет не дуже цікавий, але вона почала читати, захопилася, і наприкінці вона вже каже, як і все, і це вже закінчення, це вже завершення. Отже, хай не збиває з пантелику деяких жінок там назва, можливо, тема, та я говорю, що це книжка для розумних жінок. Так? Нерозумним не сподобається точно. Нерозумні не зрозуміють, а вік вже не має значення, так? Якого віку. І от вона так захопилася моєю книжкою, що вона її, я бачила, як вона її пропонувала незнайомим мені людям. Кількох так вдалося. Під час букспейсу пропонувала. Так, під час букспейсу, так. І кілька жінок, я впевнена, розумних, так. Дослухалися її поради і придбали книжки. Наталя, ви у Дніпрі вже давно працюєте як журналістка, і всі вас добре знають. Так. Тож, як взагалі, які відгуки отримали від своїх колег-журналістів? Небагато ще колег встигло прочитати, але одна колега, і це для мене дуже цінно, Оксана Коновець, так назву її, Оксана Коновець, з якою ми працювали на 51-му каналі, вона була моєю керівницею, коли я там робила програму «Артзона». От вона прочитала за день і сказала, що їй дуже сподобалося. Це для мене теж було важливо почути, тому що я знаю, що вона така прискіплива і розумна читачка. Вона відгукнулася дуже, дуже добре. Не знаю, чи будуть ще відгуки колег. Дуже на це сподіваюся. Мені дуже цікаво для журналістів, оскільки ви описували також частина книги, це, так би мовити, такий професійний досвід героїні. Так, але професійний не в журналістиці. Та я думала багато про те, і може це буде одна з моїх там наступних книжок. Так, я багато чого знаю з журналістики, та і багато чим хотілося би
поділитися, ну, може, в такому художньому варіанті, але ще не придумала форми, то тут я поділилася іншою частиною свого досвіду, тому що, окрім того, що я журналістка, я ще і працюю як піарниця, як рекламістка, та в мене є досвід і в цих сферах. І от якусь невеличку частину свого досвіду саме як рекламістки я сюди вклала. Але хочу зауважити, що всі, якщо комусь трапиться там співпадіння імен, назв компаній, ситуації, це лише співпадіння. Тобто там не реальні назви імен, герої, напевно, якісь з вашого життя, навряд чи можна впізнати. Ну, хтось, може, себе впізнає, але тим не менш, я ж кажу, всі співпадіння вважати співпадіннями. Давайте анонсуємо, чи журналісти якісь з Дніпра можуть себе впізнати в цій книзі? Журналістів там немає. Там, і рекламісти, не знаю, чи впізнають себе там, рекламісти, напевно, ні, а якісь клієнти. Клієнти рекламістів так можуть. Наталя, ви сказали, що одна з співробітниць від видавництва, яка вже прочитала книгу, сказала, що неочікувано швидко її закінчила читати і хотілося ще продовження. Так, Оксана Коновець теж мене спитала, чи буде продовження. Тож я теж питаю у вас, чи буде продовження цієї книги і чи буде продовження саме цієї книги, тобто друга частина, чи це буде зовсім інша книга? Ні, це швидше за все буде, тож те, що книжка буде друга моя, це точно, а може і не одна. Продовження, навряд чи, тому що я ж кажу, я написала це 16 років тому, так, я перегоріла вже цією історією, так. Я сказала, що тут багато чого автобіографічного. Ну, відомо, що писання – це такий психотерапевтичний акт, в тому числі, так. І та історія, якої мені треба було пережити ще й позбутися, так. Я її пережила, коли писала це, я її позбулася. І продовження, я вже не потребую. Ну, хоча я не буду зарікатися, я не знаю, може, як воно там складеться. Я ще хотіла зауважити, що в цій книжці я в неї вклала багато чого з того, що я люблю, так? От я як журналістка працювала, і тут якраз такі відголоски моєї саме журналістської роботи. Я працювала над проєктом «Енциклопедія». Це такі коротенькі історії про відомих особистостей в різних сферах і абсолютно з усього світу. І тут є такі певні відголоски, тому що я працювала і над сюжетами про літераторів усього світу і багато читала про їхні біографії, і якраз я там згадую і Купера, і Скотта, може хтось здивується, чого раптом, тому що якраз той період, коли я це писала, вони для мене дійсно були як родичі, я багато чого про них прочитала, і багато чого в їхньому житті мені дуже було цікаво і вразило. А потім я працювала над проєктом «Альбом Олена Ган». Так, і читала її листи, читала її твори, і тут теж є Олена Ган, є, відповідно, літературне Придніпров'я-музей, а якщо є літературне Придніпров'я, то не можна було згадати про Пушкіна. Отже, сюди я теж це позгадувала. Тобто є такі краєзнавчі ще якісь моменти. Та й роздуми Олени Ган про шлюб теж, вони дуже добре сюди вплилися, тому що ми знаємо, що в неї був нещасливий шлюб, і вона багато про це міркувала, а чи може він взагалі бути щасливим. Ось так, в цьому. Тут такі те, що я з своєї саме журналістської практики внесла. І ця тема історична, краєзнавча, мені дуже цікава, і в мене вже є кілька задумів далі писати вже саме на історичну тематику, щось там захопливе, але на історичну тематику, де можна буде оцей свій інтерес давній розвивати. Наталя, ви сказали, що книгу написали вже давно, ви її редагували, так. І загалом, напевно, давно вже уявляли себе письменницею. От саме зараз, коли ви тримаєте свою книгу в руках, є таке відчуття, що ви письменниця, ви її створили, написали, видали, і зараз, в принципі, у всіх охочих є можливість її прочитати. Розкажіть, що відчуваєте зараз, от саме не як журналістка, піарниця, а як письменниця все ж таки? Писати я почала давно.
7 років, здається. У мене зберігся там блокнотик, де я вирішила якось після перегляду якоїсь там новинної програми в 7 років написати есе «Діти війни і діти миру». А ось чомусь так, це мене так якось вразило. Ну, далі я писала, так, дивно, 7 років, так. Ну, ми тоді жили в країні без війни, і тому я співчувала дітям, які живуть в часи там і в тих країнах, де відбувається війна, а зараз і в нашій країні, на жаль, багато таких дітей. Далі були якісь казки, далі були якісь пригодницькі там оповідання. Я дуже захоплювалась фільмом «Гардемаріни вперед» і подумала, це мені було десь років 14, що дуже якось прикро, що там про Санкт-Петербург є книжка «Гардемаріни вперед», про Париж є книжка «Три мушкетери», а про мій рідний Токмак нічого немає. Тому я пішла в бібліотеку, щось почитала з історії нашого міста і знайшла там теж привід для того, щоб написати щось коротеньке і пригодницьке. Я написала в 14 років, навіть відіслала в місцеву газету, вони там почитали, сказали, що, ну, що це не зовсім роман, і зовсім не роман, але пишіть і далі продовжуйте. Потім ще була якась повість, вони її навіть надрукували. І це мене спонукало йти навчатися саме журналістики. Я хотіла навчатися літератури, але літературних інститутів у нас, на жаль, в Україні не було, а журналістика, ну, це така література на ходу, та, на бігу. Тому і постійно навчаючись, я писала, коли вже почала працювати, писала вже менше, але так, оце правда, відчуття того, що ти письменниця, воно відбулося, так, от воно з'явилося. Ну, ще не зовсім я в цьому утвердилася, але саме коли я вже можу тримати свою книжку в руках. Наталія, в нас вже залишилось небагато часу. Скажіть, будь ласка, де можна придбати книжку, як її можна отримати і чи є, можливо, в електронному варіанті? Ні, в електронному варіанті ще немає, але я про це подумаю, та, я попрацюю над цим електронним варіантом. Можна придбати у видавництві «Ліра», зайти на їхній сайт і придбати через інтернет. Можна придбати у мене, знайти мене на Фейсбуці, так, або буде ще ось нагода, незабаром День міста, і видавці знову будуть на алеї художника продавати свої книжки, ну, я думаю, що видавництво «Ліра» привезе, ну, зрозуміло, привезе й мою книжку, і там її можна буде теж купити. На сайті видавництва, я так розумію, теж можна, так? Так, на сайті видавництва, так, її, так, є. Отримати. Дякую вам, Наталія. І я вам дякую. Я думаю, можна ще, от, знаєте, є хвилинка сказати для... Кому ця книжка буде цікава? Можливо, чоловіки. Чи читали вже її? Ні, чоловіки не читали, навіть мій чоловік її всю не прочитав, але сказав, що в рукописі це важко робити, краще це зробити, коли вже в такому варіанті, але якийсь, коли сигнальний екземпляр я отримала, він дещо прочитав, сказав, ну, та й чоловікам, ти даремно говориш, що вона цікава буде тільки жінкам, чоловікам теж буде цікаво, тому що, ну, вона іронічна трохи, вона дещо з гумором, та, ну, він сказав, що це схоже йому на Бріджит Джонс, ну, може і так. Так, я сподіваюся, чоловіки купували, то я сподіваюся, що сподобається їм. Але я вже сказала, що це для розумних жінок, так, це найголовніша аудиторія. Дякую вам, Наталія, що сьогодні прийшли до нас і зробили таку невеличку, можна так назвати, презентацію цієї книги. І я вам книги. Дякую за цю нагоду зробити цю дякую. Презентацію. А я з вами прощаюся. Сьогодні працювали у прес-центрі відкритому я, Тетяна Кондрашевська. На все добре.